В ефірі програма «Цілком спортивно» і сьогодні в нашому випуску поговоримо про новини великого баскетболу. 19 жовтня Южинський хімік в рамках Єврокубкової ліги чемпіонів приймав на домашній ФСК «Олімп-арені» грізний саратовський БК «Автодор». Дебют їжаків в турнірі такого рівня викликав шалений інтерес фанів до матчу. Зал був забитий практично під зав'язку. Вже на старті першої чверті росіяни пішли на штурм фортеці чинних чемпіонів України. І бастіони южнинців не витримали потужного тиску суперників. За дві хвилини гри гості з Саратова набрали сухих 7 балів. Один з тих, хто дратував южнинців на цьому відрізку гри, був добре знайомий місцевій Торсиді Бранден Фрейзер. Ймовірно, що на молоду за віком команду їжаків давила низка об'єктивних факторів. Як то? Відповідальність за позитивний результат, брак досвіду турнірів такого рівня, а також відсутність на паркеті двох травмованих лідерів команди – Володимира Конєва та Олександра Рябчука. Лише на третій хвилині протистояння Джеймі Сміт трьохою з фолом розмочив нуль хіміка на табло. Але розвинути успіх та зачепитися за гру їжакам не вдалося. Прикрі помилки як в обороні, так і в атаці дозволили автодорівцям до кінця чверті здобути для себе комфортну перевагу у рахунку в 10 балів – 14-24. У другій десятихвилинці господарі майданчику нарешті зуміли вирівняти гру. Чверть видалась результативною для обох команд. Однак, як свідчить статистика матчу, навіть на цьому відрізку гри росіяни зуміли взяти на очко більше. На 18 балів від хіміка підопічні Сергія Мокіна відповіли 19 очками – 32-43. Після великої перерви автодорівці знов поперли на кільце їжаків, наче потужений бульдозер, який згортає все на своєму шляху, зробивши сухий ривок у 8 пунктів за півтори хвилини чверті. Звісно, що за таких обставин Віталій Степановський був вимушений взяти тайм-аут. І слова керманича Южинського хіміка стали каталізатором для його підопічних. Нарешті згадали про свої снайперські здібності два Сашка – Прокопенко та Антипов. А тут ще й на повну потужність увімкнувся герой матчу Джеймі Сміт, який почав бомбардування кільця суперників з будь-яких дистанцій. Позитивний приклад лідера підтримав увесь їжачий колектив, обнаживши свої гострі голки. Нарешті господарі паркету за шаленої підтримки трибун підкрались до росіян на відстань трьохочкового пострілу. Але досвід є досвід, і автодорівці наприкінці чверті таки зуміли збільшити відрив до 7 балів – 59-66. У заключному періоді чинний чемпіон України й не думав капітулювати. Хоча росіяни і намагались знов піти у відрив, але їжаки продовжували диктувати Сергію Мокіну і компанії свої умови. За три хвилини до кінця поєдинку В'ячеслав Петров двічі результативно відпрацював під кільцем суперників. А Ілля Сидоров знов наблизив господарів майданчику на відстань трьохи – 73-76. Головний автодорівець одразу ж взяв тайм-аут, щоб збити темп та не потерпіти на фініші фіаско. Але одразу ж після невеличкої перерви перцю саратовцям додав сольним проходом Олександр Бєліков – 75-76. Здавалось би, ще трішечки і тріумф хіміка на блюдечку з блакитною кайомкою. Але на закономірній в такій ситуації тактиці фолу кращими були усе ж таки автодорівці. На 2 бали з лінії штрафних від Южного Саратов відповів 4. Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок яскравого та драматичного поєдинку 77-80. Прикро, що не перемогли. Але у той же час і приємно, що наші хлопці зуміли продемонструвати справжній бійцівський характер. Далеко не останню роль у феєричному камбеку хіміка зіграла шалена підтримка так званого шостого гравця на майданчику, відданих команді южнинських фанів. Була шалена підтримка, фани гнали команду вперед. Я оцінив працю фан-клубу та хочу сказати, що з такою підтримкою є бажання грати ще краще. Свої коментарі стосовно важкого та драматичного поєдинку дав головний тренер баскетбольного клубу «Хімік» Віталій Степановський. Сьогодні виходить один із ключей, це була перша четверть. Да? Тобто 14-24, 10 очков, коли ми відпустили їх вперед, остальні четверті все добре. Ви бачили, було дуже багато відкритих бросків, і ці броски ми, к сожалению, промазали. Дуже багато відкритих бросків промазали. Я це зв'язую тільки з волненням. Якщо, опять же, повернемося до того, що я сказав раніше, у нас молода команда, і для ребят многих це взагалі вперше такий опит. Мало хто грав на європейських турнірах, або якщо навіть грали, то вони грали по одному году і несли яку відповідальність. Вони були ігроки, які виходили зі скамейки, де-то немножко дати віддихнути лідерам команди. Зараз ці ігроки, опять же, да, тот же там Сережа Павлов, 19 років, він грає 17 хвилин в Лізі чемпіонів проти Автодора, яка сильна команда.
командой. Безусловно, я думаю, что здесь этот момент, который в первой четверти особенно сказался, где мы немножко провалились, я думаю, это волнение. Это волнение, где ребята немножко, хотя мы об этом разговаривали, но я их прекрасно понимаю. Вот. А по поводу того, что мы всегда поднимаемся, знаете, падаешь тогда, когда не соблюдаешь правила и не стоишь на дисциплине. И мы поговорили, вернулись к правилам, вернулись к плану игры, и ребята начали выполнять те задачи, которые ставились перед ними. Команда всегда показывает характер, и команда, как я и говорил, мы будем делать все необходимое для того, чтобы биться до конца с любой командой, независимо на тот состав, который у нас есть. Також Віталій Степановський розповів про теперішній стан здоров'я двох травмованих гравців основи «Хіміка» – Олександра Рябчука та Володимира Конєва. Ви знаєте, мене цей питання хвилює, мабуть, не менше вас. Да? Я дуже сильно переживав. І, опять же, сьогодні ми граємо в 9 гравців ротацію. Молодые, двух опытных игроков не хватает, это безусловно. По ребятам, если не ошибаюсь, по-моему, в пятницу у Саши Рябчука повторная после лечения УЗИ мышцы, и после этого мы будем знать. Владимир Конев сейчас только приступил к... Оказалось, травма намного сложнее, чем мы думали, и он только сейчас приступил, крутит велосипед и ходит на беговой дорожке. Поэтому я думаю, что мы надеемся, что быстрее они восстановятся. Я думаю, что после пятницы, когда они сделают следующее обследование, будет более детальная информация. Календар ігор в нашої команди дуже щільний. Вже 21 жовтня у п'ятницю на баскетбольний клуб «Хімік» чекає домашня гра регулярного чемпіонату України з Луцьким «Волиньбаскетом». А наступний матч в Лізі чемпіонів «Їжаки» проведуть на виїзді 25 жовтня у вівторок. Суперником чинних чемпіонів України стане французький «Леман». І це була остання інформація в нашому випуску. Дивіться програму цілком спортивно на телеканалі «Міг» і дізнавайтесь про найцікавіші події зі спортивних арен нашої країни та зарубіжжя.